Грибок на підлозі, на стінах і навіть на книжках. В таких умовах навчаються діти в школі та дитсадку села Кривець, що на Прикарпатті. Через сусідство із цвіллю та мохом діти почали масово хворіти, і це при тому, що обидва заклади розташовані практично у нових будівлях. У ситуацію розбиралася Жанна Дучак. Дивіться, який гриб. І це діти сюди приходять, сідають читати книжки і оцим дихають? Ну як так? Дивіться, ну ще краще, тут уже пустив фон. Батьки із жахом показують приміщення, де навчаються діти. Грибок тут чи не в кожному класі. У шкільній бібліотеці Пріснєва вже встигла повністю з'їсти підлогу і навіть перебралася на полиці із книжками. Дивіться, які книжки? Це жах. Ще страшніша ситуація в дитячому садку поруч. Грибок поширився на всю будівлю. Батьки кажуть, навіть не здогадувалися, в яких умовах перебувають їхні діти. Керівництво закладу від них це довгий час приховувало. Про грибок вони довідались 2 тижні тому. Випадково. Ось привів я дітей в садочок. Тут роздягальна у нас цей. Зайшов, провалився. Заінтересувало, що чого там провалилося. Зняли пару ламінатів, там повністю пліснів покрито. Це що у нас називається грибок. І почали рушати це все. Це повністю все вскрито. В Іванесу, де ходять 2 дітей. Жінка каже, вже кілька місяців у них не припиняються напади сильного кашлю. Лікарі ніяк не могли виявити причину. Я ходила на масу у селі в медпункт. Наша медсестра казала, що легені чисті, горло чистеньке, а дитина все одно кашляла і казала, що її болить горло. Надихала цим 4 місяці дитина, день у день. Школі всього 7 років, а дитсадок відкрили менше року тому. На його реконструкцію витратили майже 1,5 мільйона гривень. Як за такий короткий час нові приміщення міг з'їсти грибок? Люди впевнені, все через неякісну роботу підрядників. Робота зроблена, наскільки з мого досвіду, взагалі неправильно. Немає ні викижок прибитих, немає ні гідроізоляції, ні пароізоляції, нічого немає. І воно, тобто, воно мусило це статися. Після розголосу в дитсадку швидко розпочали ремонтні роботи. З перевіркою сюди приїхали і фахівці Держпродспоживслужби. Ми приїхали сюди по заяві, які написали батьки дітей, які відвідують цей дошкільний навчальний заклад. Реальна проблема є, тому що це наглядно, підлога провалена. І це будемо описувати, будемо рекомендувати. Керівництво дитсадка жодних коментарів не дає. Дізнавшись про приїзд журналістів, директор одразу повідомила, що перебуває в лікарні, нібито в неї гіпертонічний криз. Ми перевірили всі місцеві стаціонари, але в жодному із них жінку не знайшли. В райраді поведінкою очільниці шоковані. У лютому минулого року відкрили садок, а в грудні через 10 місяців закрили садок. Абсолютно безвідповідальність посадових осіб, які приймали ту роботу. Це перше. А найбільше, це вже найзлочинна безвідповідальність, це керівництво цього закладу, зокрема директора. Тому що, якщо бачачи то і не реагуючи. Управління освіти визнають, ремонтні роботи в садку дійсно виконали недобросовісно. Райдержадміністрація, як їх замовник, зобов'язала підрядника виправити недоліки. Щодо школи, там ситуацію ще вивчають. Чи буде в результаті хоч хтось покараний, наразі невідомо. Батьки тим часом готують звернення до правоохоронних органів. Вимагатимуть притягнути до відповідальності керівників, які ризикували здоров'ям дітей. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.